минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Убили іноземця за біткоїни. Столичні поліціянти затримали 4 чоловіків, яким інкримінують викрадення, вбивство з корисливих мотивів та приховування злочину. За даними слідства, підозрювані дізналися про те, що в іноземця є майже 7 мільйонів гривень у криптовалюті. Розпочали активно готувати план викрадення чоловіка, відстежили його адресу, побили. Силоміць затягнули до автомобіля, вивезли в закинуту будівлю на Київщині. Там силою змусили перерахувати біткоїни на їхній криптогаманець, а отримавши кошти, задушили чоловіка, його тіло вивезли в ліс і закопали. На авто змінили номерні знаки і зовнішній вигляд. Отримані гроші перевели в готівку. Усім підозрюваним чоловікам від 24 до 29 років справу розглядатимуть одразу за 4 статтями Кримінального кодексу України. Затримали усіх фігурантів та вилучили гроші, автомобіль та інші речові докази, що підтверджують їх причетність до вчинення зухвалого злочину. В подальшому фігурантам було повідомлено про підозру у викраденні людини та вбивстві з корисливих мотивів вчинення за попередньою змовою групою осіб. Зловмисник загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.